на 777 пригоди всім. Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим силам оборони, захисникам України і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий день, новий ранок у студії 24 каналу. Працює для вас Андрій Дрозда. Далі будемо говорити про найважливіше, найактуальніше станом на цю хвилину на ранок вівторка, 16 квітня в Україні. Отже, у нас надходять важливі новини із-за океану в Сполучених Штатах. Такі визначилися у Конгресі, як голосувати, коли голосувати за оборонну підтримку Україні. Є вже чітка позиція, як би це не звучало, скажімо так, іронічно, стосовно спікера Майка Джонсона, але він вийшов на люди і заявив, що представив свій план Палаті представників, і от уже цього тижня будуть голосувати конгресмени за оборонну підтримку для України та інших партнерів США, але і там не все так просто, є зміни, є пропозиції, які пролунали, очевидно, від самого Джонсона і групи республіканців-трампістів. Будемо про це сьогодні говорити в деталях. Крім того, у нас відбулася нічна атака шахедами, яку вдалося відбити. Ще по всій Росії валяються ракети ще з попередніх ударів по Україні. Їх знаходять в різних регіонах Росії. От з'явилися звідти нові кадри. Тим часом президент Зеленський звернувся до країн-членів НАТО, власне, із проханням, настирливим проханням обороняти Україну так само, як це робили союзники Ізраїлю в останній атаці якраз з боку Ірану ракетами і дронами у бік цієї держави, в бік Ізраїлю. І є коментар так само із Вашингтона стосовно того, чи співмірні ці ситуації Ізраїль, Україна, чи можуть Сполучені Штати діяти ідентично у випадку захисту України. Ну а ще багато новин стосовно якраз прохання Сполучених Штатів тих же. Це сьогодні у нас бачимо країна, яку ми будемо згадувати часто. Стосовно ударів України дронами по російських НПЗ, з'явилися нові публікації на цю тему. Йде мова про найвищих посадовців США, які справді зверталися до української влади із таким проханням. Ну а ще Україна зараз сфокусувалася на ударах по командних пунктах і штабах російської армії. За останні дні таких ударів атак було аж 3. Це Луганськ, це Бердянськ учора і це знову ж таки учора зранку Крим. Які результати і для чого це відбувається, власне, будемо так само сьогодні обговорювати. Отже, рухаємося до оперативних новин в першу чергу і далі говоримо якраз про нічну атаку шахедами. Є у нас дані якраз від повітряних сил, від командувача повітряними силами генерал-лейтенанта Олещука, який повідомляє про те, що 9 шахедів, що їх росіяни запустили цієї ночі по Україні, атакували різні регіони нашої країни цими 9 дронами камікадзе. Ці 9 шахедів були знищені у повному обсязі, усі до одного. Отже, якраз ми бачимо допис від наших повітряних сил і від командувача Олещука. Він повідомляє про те, що ворог атакував Україну із мису Чауда, із окупованої частини України у Криму. А також ці шахеди летіли у бік Херсонської, Миколаївської областей, також Хмельницької, Полтавської, Черкаської і Дніпропетровської. Тобто, незважаючи на те, що шахедів було менше 10, але встигли вони розлетітися по багатьох регіонах України і вже там їх ліквідовували, збивали. Отже, на півдні України збили значну частину, але вибухи лунали і в Хмельницькій області, там працювала система ППО і теж збивали ці дрони. А також бачимо, що навіть до Полтавської області дотягли ці російські дрони камікадзе. Що зважати, що їх запускали з Криму, то пролетіли вони значну дистанцію. Полтавщину ворог атакує, як правило, шахедами із іншого напрямку, із Курської області Росії. Ну а ще вчора в день, о 3-й годині дня приблизно, в Полтаві пролунав вибух після оголошення ракетної небезпеки. І от попередньо це був удар балістикою, однак досі ми не маємо деталей від місцевої влади, по якому об'єкту був приліт, якщо це був приліт, так, а не ліквідація цієї ракети, і про наслідки цього удару. Ну, знаємо лише, що люди не постраждали, це найважливіше, але бачимо, що і Полтаву атакують, бачимо за останню добу різними засобами росіяни, і ракетними, і також дронами
цивільними. Крім того, нагадаємо, що вчора вранці з'являлися повідомлення про якісь таємничі вибухи в районі Севастополя, а також димову завісу, яку окупанти, що називається, розігнали, запустили над бухтою Севастополя для того, аби захистити там якісь об'єкти, і тривалий час не було зрозуміло, що ж саме там відбулося. Окупаційна влада, так звана, писала про навчальні процеси, про учення, вони завжди виправдовують подібні надзвичайні ситуації такою, що називається, легендою, відмазкою. Однак в місцевих телеграм-каналах писали про ракети, які летіли у напрямку і моста, і над Кримом літали. Ну, міст, ми зрозуміли, про який міст ми відразу ж таки думаємо, про Керченський міст. Однак згодом з'явилася вже інформація від Сил оборони України із джерел, скажімо так, у спецслужбах наших журналістів інших видань про те, що ця повітряна тривога в окупованому Криму була пов'язана із ударом по штабу російському, по командному пункту, і під ракетний удар потрапили високопоставлені російські офіцери. Так повідомляють джерела українських журналістів в українських же спецслужбах. Отже, це сталося в першій половині дня, зранку, вчора, на території тимчасово окупованого Криму, і наші військові уразили, знову ж таки, важливий командний пункт ворога, де знаходилися високопоставлені офіцери високого рангу. Поки що невідома, власне кажучи, кількість жертв, загиблих, поранених з числа якраз окупантів. Цю інформацію уточнюють. Ну і ще також у телеграм-каналах місцевих, таких як «Кримський вітер» і так далі, які описують ситуацію в окупованому Криму, пишуть, що в районі Севастополя піднімали також авіацію в повітря, ймовірно, щоб вберегти її від ракетних ударів, або ж для перехоплення ракет. Отже, росіяни метушилися доволі таки серйозно. В тому ж таки підпільному русі, патріотичному русі теж зауважили, що в Криму було чутно доволі гучно роботу протиповітряної оборони, теж в районі Севастополя, в західній частині Криму. Ну і також наше підпілля зазначило, що ймовірно відбулося влучання у частину 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ у Севастополі. Тобто саме командний пункт цієї бригади 810-ї був під ударом, і вся ця бригада перебувала в укриттях, а також в будівлі, де цей командний пункт був розміщений, фактично було знесено другий поверх. Тобто верхні поверхи постраждали від ударів цих ракет. Окупаційна ж влада російська у Криму не коментувала ці події, цю інформацію, намагаються її приховати. Я додам також, що вчора з'являлися повідомлення про ще один удар кількома ракетами, ймовірно, «Шторм Шедоу» або ж «Скальп», тобто аналогами цих ракет, у Бердянську. В районі Южгідромашу, такого теж підприємства промислового помітного у цьому місті, теж відбулося декілька ударів, прильотів, з'являлися окремі розрізнені такі фото із Бердянська, де видно, що дим піднімається над цим районом. Ну і так само, за попередніми даними, там було розміщено якісь штаби, командні пункти окупантів, ймовірно, також і зібрано техніку на території цього промпідприємства, але так само поки що деталей немає. Відомо лише, що оточили росіяни цю територію вчора, і там також лунали сирени швидких допомог, реанімобілів, пожежних, тобто їхали туди спеціальні служби, аби ліквідовувати наслідки цих прильотів. Ну, а ще раніше, вже на вихідних, на початку цього тижня, або наприкінці минулого тижня, ракетна атака відбулася у Луганську. Так само і теж на території машинобудівного заводу було уражено командний пункт угрупування військ «Центр» російського. Тобто фактично ми бачимо системні удари ракетами, авіаційними ракетами по різних командних пунктах і штабах ворога, як на сході України, так і на півдні України, Луганщина, Крим, окупована частина Запорізької області. От така от ситуація. Ну, а як, до речі, дійсно, мене доповнюють наші режисери і редактори. От вчора якраз «Схеми», Радіо Свобода опублікували супутникові знімки, які
свідчать про влучання по об'єктах на території машинобудівного заводу 14 квітня у Луганську. Тобто ця атака вже підтверджено була успішною, влучною, і по будівлі таки прилетіло. Захистити її окупанти не змогли. Це будівля, де було розташовано якраз оцей штаб, командний пункт угрупування «Центр» російського. Отже, в тій же Росії вже після масованих атак минулотижневих, які росіяни здійснили по Україні, по українській енергетиці, продовжують знаходити ракети, які не долетіли, які були запущені, але через бракованість, через якісь проблеми технічні попадали вони безпосередньо на російській території. Ось в Волгоградській області знайшли ракету у полях, ракету Х-101. Це крилата ракета авіаційна, їх найбільше росіяни запускають у ході масованих ракетних атак, і не завжди, як бачимо, ці ракети долітають до України. Багато з них через свою несправність розвалюються буквально у повітрі або ж під час удару об землю, коли падають ще на російській території. Ось Волгоград, Волгоградська область, південна частина Росії, доволі далеко від українського кордону. Після запуску ці ракети попадали там. Ми знаємо, що ці ракетоносії Ту-95М російські часто випускають ракети Х-101, Х-555 над Каспійським морем, і роблять це вони цілком заплановано, оскільки є завжди ризик, небезпека, що називається незапланованого сходу боєприпасів, тобто падіння цих ракет ще на російській території. Тому запускають їх над морем, адже на початковому етапі запуску ці несправності можуть себе проявити. Ракета в такому випадку впаде не на голови росіянам, не по містах, не по селах не гепне вона, а впаде буквально у водну гладь Каспійського моря. І такі випадки є, вони доволі частими фіксуються, і деякі з цих ракет, як бачимо, все ж таки пролітають над морем, дотягують до суші і падають уже поруч у Волгоградській області або в інших областях Росії. Зрештою, ми бачили, що ці ракети деколи долітали майже до української території, падали там в Брянській області, в Білгородській та інших, Рязанській, інших російських регіонах. Тобто таких випадків було немало, і були випадки, коли ці ракети і навіть по населених пунктах падали і прилітали. Отже, ще одну таку ракету на Росії було знайдено. Якщо коротко про події за Порєбріком, на болотах, то там продовжуються проблеми із паводками. Ці проблеми продовжують тривати в кількох російських областях, де мова і про Оренбурзьку область, де в місті Оренбург вода хоча й спадає, але повільно спадає. Там затоплено значні площі і райони цього міста. І також в місті Орськ ситуація плачевна після підтоплення. Це йде мова про русло річки Урал, яка живиться талим снігом із гір і вийшла з берегів катастрофічно. На 11 метрів там вода піднялася. Тим часом російські опозиціонери, прихильники Навального, знайшли у мера Орська, в сина мера Орська, квартиру у Дубаї. Тобто, бачимо, ці російські контрасти, вони дуже промовисті. Поки тоне місто Орськ, сім'я мера проживає собі у теплих краях, десь в Еміратах, в Дубаї, і абсолютно не знає горя, що називається. На Росії виходять із берегів і інші річки, такі як Томь, і є загроза підтоплення міста Томськ, а також Тобол, і ця річка Тобол, яка може підтопити Курган та інші міста. Зрештою, там вже підтоплення зафіксоване. Ми бажаємо, аби власне ця стихія не заспокоювалася і далі топила якнайбільше росіян. Отже, далі перейдемо, якраз повернемося, вірніше, до питання ракетних загроз і дронів, які Україна відбиває після того, як Росія продовжує ці атаки. І ось президент Зеленський, апелюючи до подій, які відбулися останніми днями навколо Ізраїлю, коли Іран масово атакував і ракетами, і дронами державу Ізраїль, а союзники Ізраїлю активно відбивали ці атаки. Отже, президент Зеленський провів цю аналогію і в своєму зверненні публічно заявив, що країни-члени НАТО мали би подібним чином реагувати і на атаки по Україні.
Україні, яка є партнером НАТО, одним із найближчих партнерів НАТО, і зрештою Україна прагне стати кандидатом на вступ до Альянсу. І в цьому сенсі, як стверджує український президент, не потрібно активувати 5-ту статтю або якісь інші формуляри, методички, інші документи. Тут потрібно просто задіяти політичну волю. Як ми бачимо, власне, Ізраїль так само є партнером багатьох західних країн, Сполучених Штатів, зокрема, і так далі. І не потрібно було, власне кажучи, якогось особливого статусу для того, аби підняти авіацію в повітря і відбивати загрози, які Ізраїль переживав останніми днями в ході атаки з боку Ірану. Тобто відбивати ракети і дрони. Можемо послухати, як звучить позиція глави держави України, і після того побачимо і почуємо, якою є відповідь з боку наших американських друзів. Там теж вже відреагували на заяви Зеленського і на питання журналістів стосовно того, чи будуть США так само Україну захищати, як і Ізраїль. Зараз увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було і подальшої ескалації. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація 5-ї статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя. Шахеди в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше. Слушні слова. Терор має всюди програвати повністю, а не десь більше, десь менше. Різниці не потрібно жодної робити між ситуаціями, які переживає Україна, які переживає Ізраїль. Тим паче, що Україна значно більше витримує, відбиває так само цих ворожих атак з боку Росії. І Росія задіє в тому числі іранські технології, як ми знаємо, шахеди, герані, як їх не назви, але це спільний, по суті, проект Ірану і Росії, або ж проект, який Росія перейняла в Ірану. І в цьому випадку бачимо дуже багато точок дотику, немає жодних гарантій, що в майбутньому, наприклад, Іран не буде використовувати російські технології, ракети ті самі для ударів по Ізраїлю. Адже, як ми бачимо, що самі іранські балістичні ракети себе проявили не дуже, скажімо так, їх вдалося майже всі позбивати Ізраїлю та його союзникам. І в цьому випадку президент Зеленський якраз наголошує на тому, звертає увагу, що спільні дії Ізраїлю, союзників Йорданії, Сполучених Штатів, інших держав дозволили фактично повністю відбити цю масовану атаку, де майже 300 або більше 300 повітряних цілей було у повітряному просторі Ізраїлю та сусідніх держав, націлених, які летіли буквально ці ракети і шахеди у бік невеличкої держави за площею, як одна українська область, скажімо так, але попри цю щільність атаки, їй вдалося майже всю фактично цю небезпеку знешкодити, відбити цю атаку. Отже, є реакція із Вашингтона, власне кажучи, вже із адміністрації президента Байдена стосовно таких слів президента Зеленського, і подібних питань з боку журналістів, які запитують, зокрема, у Джона Кірбі, якраз у координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому, чому з Україною поводяться Сполучені Штати інакше, аніж з Ізраїлем. Кірбі каже, що це різні конфлікти, що, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Україна і Ізраїль – це дві великі різниці, різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз і так далі. Тому Сполучені Штати, мовляв, не будуть втручатися в російську війну в Україні, напряму не збиватимуть повітряні цілі, так як вони це робили, наприклад, в Ізраїлі. Отже, відповідь була доволі таки прямою на питання журналістів. Можемо Джона Кірбі зараз почути, як він аргументує свою позицію. Дивіться, це різні конфлікти, різний повітряний простір, інша картина загроз. Президент чітко дав зрозуміти з початку війни в Україні, що не збирається брати участь
у цьому конфлікті у бойовій ролі. І ми цього не зробили. Ми надаємо Україні інструменти, необхідні для захисту свого повітряного простору. Ми не можемо зробити це прямо зараз, тому що у нас немає додаткового фінансування на національну безпеку, яку вони так відчайдушно потребують. От бачимо, в кінці Кірбі, перепрошую за сленг, з'їхав, по суті, на тему неголосування Конгресом і республіканцями за національну безпеку, за підтримку оборонною для України. І, мовляв, у цьому проблема, що ми то готові надавати Україні все, що завгодно, боєприпаси для протиповітряної оборони, додаткові системи і так далі, але ж Конгрес не голосує. Бачите, ну, те, що Джо Байден там ленд-ліз раніше тріумфально підписував та інші заяви робив про те, що Росія точно програє, що Сполучені Штати не відступляться і так далі, це все вже трохи відсунуто в бік. Зараз політична повістка, що називається боротьба з Трампом, вона на першому плані. І отут, власне, звинувачення, хто винен в тому, що Україна не може всі ракети відбити дрони, зараз превалює, бачимо, і звучить на політичній арені, внутрішньополітичній в Сполучених Штатах. І Кірбі приблизно в такому ж дусі все це коментував, нагадавши, що Байден, мовляв, заявляв, що Сполучені Штати не планують брати участь у бойових діях в Україні. Байден робив такі заяви стосовно, власне, безпосереднього задіяння дійсно військ Сполучених Штатів, як на суходолі, тобто наземних операціях, так само і, очевидно, в повітряних операціях, тобто авіація США не може напряму бути задіяна саме в бойових діях в Україні, навіть стосовно відбиття авіаційних, повітряних, різноманітних, ракетних і шахедних, скажімо так, загроз. Позиція Білого дому зрозуміла, хоча, звичайно, що є певні точки, скажімо так, подібні відношення Сполучених Штатів до Ізраїлю, до України у цих двох конфліктах, а саме заборона відповідати. Отже, відповідати на такі атаки. Бачимо, що Джо Байден попросив буквально прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху зараз не наносити негайного удару у відповідь по Ірану, оскільки це може вплинути, в тому числі на інфраструктуру Ірану, на видобуток нафти, на нафтовий ринок в світі, на ціни на нафту та бензин. І, відповідно, все це може позначитися і на передвиборчих рейтингах Байдена, саме коли ціни на бензин, на паливо підуть вгору на внутрішньоамериканському ринку, то від цього популярнішим чинний американський президент не стане. І це те, що об'єднує ці дві великі різниці, як каже Джон Кірбі про Україну і Ізраїль. Тобто тут можна відбивати дрони, ракети, Україні допомагати не можна, але забороняти можна і Ізраїлю, і Україні бити по своїх ворогах, по їхній території. Зокрема, ці прохання не бити по російських НПЗ на території Росії дійсно настирливо звучали з американського боку. Є вже й нові публікації на цю тему. Зокрема, з боку віце-президентки Камали Гарріс, про це Вашингтон-Пост написали, але ми цю тему зараз детальніше розглянемо. А спочатку поговоримо саме про наш повітряний простір, про те, як його захищати, і, власне, про удари по центрах командування російських військ. Про все це говоримо далі із Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експертом з авіації. Пане Анатолію, я вас вітаю, доброго ранку і слава Україні. Доброго ранку. Отже, я хотів би почати нашу розмову із заяв обнадійливих, які пролунали від норвезьких посадовців, урядовців. Йде мова, знову ж таки, про F-16 і надання їх Україні. А ми вже чекаємо їх найближчим часом. От у нас вже друга частина весни, половина весни починається. Влітку мають F-16 за всіма анонсами, прогнозами в Україні опинитися. Отже, міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде заявив, що Україна буде посилювати свій ударний потенціал, зокрема із норвезькою допомогою в авіаційній компоненті. І йде мова якраз про передачу певної кількості F-16 літаків з боку Норвегії Україні із озброєнням, уже із озброєнням. І от пролунали такі оцінки про те, що Норвегія надасть максимальний, який вона може, комплект озброєння для F-16, в тому числі для ударів по глибокому російському тилу, скажімо так. Отже,
Про що може йти мова, як трактувати цю заяву урядовця норвезького? І ми тривалий час, якраз не тільки ми, так, але й авіаційні експерти говорять про те, що F-16 – це одне питання, а от яке озброєння на них буде – це дуже важливий фактор, так, який буде впливати на ефективність цих літаків. Отже, що може передати Норвегія, що Норвегія обіцяє нам і, власне кажучи, як тлумачити цю заяву міністра закордонних справ цієї держави? Ну, насправді, якщо казати про заяву, то доволі таки потужна заява, і насправді вона дає розуміти, що є можливість отримати F-16 в найбільш пристойній комплектації, яка дозволить нам, наприклад, знищувати не тільки наземне тіло, але й цілі в повітрі на великої відстані. Тобто ми кажемо про відстань там близько 180 кілометрів. Тобто це суттєво допоможе нам відігнати російську авіацію від лінії фронту, а також від кордонів з території Росії. Тому що насправді ми бачимо, як ворог активно використовує зараз тактичну авіацію, навіть посиливши її під час масованих обстрілів з застосуванням ракет малої і середньої дальності. Тому насправді зараз є велика потреба саме в знищенні носіїв, тому що все ж таки можна без кінця займатися знищенням, наприклад, ракет, але найгарніше це працювати проти безпосередньо платформ, які їх несуть. Ну, в даному випадку ми можемо казати про ракети повітря-повітря там на відстані до 180 кілометрів, і можемо казати про авіаційні бомби, які вже, до речі, Україна використовує, як французькі, так і американські. І французькі і американські авіабомби F-16 може нести. Знов таки, треба не забувати про поверхню, тобто повітря-поверхні ракети, які б дозволили нам знищувати на місці військову техніку, якщо ми кажемо про близькі відстані там до 70-100 кілометрів. Це допоможе нам уражати, наприклад, тяжку техніку, броню російську, яка знаходиться на лінії фронту, артилерію. Причому це буде відбуватися за рахунок виявлення наземної тіли, запуск по неї ракети, і в принципі це все працюється в автоматичному режимі, не треба доводити або ще щось робити пілот. І що стосовно стратегічних об'єктів, давайте повернемося до того, що насправді у F-16 є ракета JASSM, яка дозволяє летіти на відстань 1000 кілометрів. Тут треба вже буде, мабуть, більш точно розуміти, на що наші партнери готові давати нам дозвіл, тому що ми бачимо навіть після удару по Ізраїлю деяку таку парадігму, тобто коли Ізраїль можна захищати Україну, партнери тільки обіцянками або наданням зброї, то затримкою. Але знов-таки, якщо казати про відстані 1000 кілометрів, то ми зможемо перекрити найважливіші аеродроми Російської Федерації, бити по найважливішим аеродромам. Ну і плюс виробництво навіть таких значимих для Росії, як Арсенал-53, де виробляють авіабомби, ну і завод «Радуга» Підмосков'я, який виробляє ракети типу «Х». Отже, бачимо, що далекобійні ракети можуть бути застосовані з F-16. Питання в тому, чи дійсно ці ракети Україна отримає. Ну, принаймні, норвезький міністр каже, що буде найновіше озброєння на цих літаках модернізованих. Так, каже, навіть якщо це старі моделі, то озброєння буде найновіше. Ну, але це загальні поки що такі характеристики, фрази, обіцянки. Як воно буде насправді, побачимо. Зрештою, ми розуміємо, що всі європейські країни і члени НАТО мають узгоджувати усі деталі передачі F-16 і озброєння до них із Сполученими Штатами як виробником цих літаків, цього озброєння. Тобто тут йде, очевидно, мова взагалі про детальне узгодження кожного пункту пакету супроводу F-16 для України. Навіть, умовно кажучи, запчастини і всі деталі треба узгоджувати зі Сполученими Штатами, чи не так? Я думаю, що буде просто надаватись пакет, якщо ми кажемо про, наприклад, комплектуючі, то це не треба узгоджувати. Якщо ми кажемо про озброєння і про варіанти комплектації, тобто ми кажемо там блок 40, блок 42, блок 50, тобто в залежності від самої модифікації літака, це буде узгоджуватися. Щодо надання вже комплектуючих для ремонту, обслуговування і там, наприклад, там деякі країни обіцяють навіть двигуни надати запасні, це не буде узгоджуватися, це буде на рівні прийматися держави. Знов таки хотів повернутися щодо застосування зброї проти території Російської Федерації. Давайте згадаємо, що Ян Столтенберг свого часу дав заяву, що Україна може використовувати літаки F-16 по стратегічним цілям на території Російської Федерації. Саме Російська Федерація на тимчасово окупованій території України.
Ми сподіваємося, що позиція, скажімо так, Пентагону, адміністрації американського президента не буде відрізнятися від думки, від позиції, яку висловив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Принаймні, дійсно, інакше для чого F-16 Україні потрібні, якщо не можна, якщо руки зв'язані і не можна завдавати буде ударів по стратегічному тилу, по глибині вже на території Російської Федерації. Хоча бачимо дуже багато західних зараз видань, чомусь раптом згадали про тему звільнення Криму, знищення Керченського мосту, і Guardian, там The Sun, хоча цей таблоїд, вийшли з публікаціями про те, що Україна до середини літа знищить Керченський міст, а також може розпочати якусь операцію, скажімо так, підготовки звільнення півострова. Будемо так оптично висловлюватися, так, оскільки The Sun не дуже серйозне джерело, але вони там прямо схеми малювали, подібно до німецького видання Bild. От The Sun собі взяли тепер за моду прогнозувати, прогностичні якісь робити такі публікації про Крим, про український південь, і згадують вони там F-16 як важливу компоненту такої операції зі звільнення півострова, паралічу, створення паралічу російської там інфраструктури мілітарної і так далі. В чому роль цих літаків може бути якраз стосовно Криму, стосовно такого об'єкту, як Керченський міст, чи будуть вони задіяні в таких операціях? Давайте почнемо, що насправді Крим після анексії і захоплення з боку Росії став насправді такою великою військовою базою, тому насправді там знаходиться дуже велика кількість військових об'єктів. Тому для F-16 є там дуже багато роботи насправді. І протиповітряна оборона, і аеродроми противника, і певні вузли зв'язки, командні пункти. Тобто так можна і казати про склади. Тому насправді для F-16 дуже багато роботи, починаючи від знищення, наприклад, протиповітряної оборони і складів для того, щоб розірвати логістику ворога. Власне, перш ніж перейти до теми якраз аналогу ланцета, який виготовили вже в Україні, хочеться ще, власне, запитати саме про літаки і про авіаційні удари. Ми бачимо останніми днями низку ударів авіаційними ракетами по російських командних пунктах, штабах, якщо можна так висловитися. В Луганську відбулася така атака 14 квітня, і вже є супутникові фото підтвердження успішності, влучності цього удару по командному пункту угрупування військ «Центр» російського. В Бердянську вчора теж надходили із Бердянська подібні новини, що принаймні 2 вибухи пролунало на території теж промислового об'єкту, де росіяни зосередили якісь свої активності, якісь свої активи, або командні пункти, або техніку. І також йде мова про Крим, де прилетіло, за попередніми даними, по штабу чи командному пункту 810-ї російської бригади морської піхоти в районі Севастополя. Отже, чи ці 3 удари поспіль є частиною, скажімо так, ланками одного ланцюга, однієї якоїсь стратегічної операції ударів по російських командних пунктах на різних напрямках? Чи це 3 окремі операції? І чому, власне, зараз Україна активізувала знову свої авіаційні удари по таких об'єктах ворога? Давайте почнемо з того, що є низка стратегічних задач, які виконують наші Збройні Сили на території тимчасово окупованої, на території, наприклад, Російської Федерації. Тому, насправді, ця кількість операцій значно збільшилася в цьому році. Ми бачимо, що велика кількість ударів було і по заводах, і знищення, наприклад, і розвідувальних літаків. І зараз, щоправда, після знищення розвідувальних літаків стає задача по знищенню вже розвідувальних БПЛА, яких дуже багато насправді, але вже є рішення. Щодо ударів, чому саме зараз? Тому що є певні розуміння просування або, так би мовити, там стратегічних задач, які обескровлюють ворога для того, щоб зменшити його можливості, починаючи від знищення, наприклад, командного складу і закінчуючи, наприклад, певними об'єктами, які постачають якесь озброєння або ремонтують техніку росіян. І тоді ще питання про наш ланцет, якщо можна так висловитися. Отже, вже публічно стало відомо про те, що президентові України презентували, показали український аналог дрона, подібного до ланцета, назвемо його так. Це ударний дрон, який може діяти по цілях і об'єктах на оперативно-тактичній глибині приблизно 100 кілометрів, може трохи більше. І це якраз фото ми бачимо російського ланцета.
подібний дрон виготовили вже в Україні. Його назва поки що тримається у таємниці, і як і кількість таких дронів, які вже готові, чи вартість такого виробу. Ну, але відомо, що приблизно цей дрон може рухатися зі швидкістю до 180 км, дальність відома, і уражати різні наземні об'єкти, скажімо так, бронетехніку, автомобілі з піхотою ворога, об'єкти, будівлі якісь тощо. Власне кажучи, чи можна дійсно характеризувати цей дрон як аналог ланцета, як його презентують у мас-медіа, скажімо так, і як Україна може використовувати цей дрон, чи є вже випадки успішного використання його на полі бою? Давайте почнемо з того, що насправді, я би не називав би це аналогом ланцета, тому що ланцет взагалі це не російський дрон, а ізраїльська технологія. По-друге, у цього дрону трохи інша форма побудови, і він може вражати як наземне, так і повітряне ціле. Саме за рахунок того, що, наприклад, швидкість цього дрону близько 180 км на годину, ми можемо казати про ураження безпосередньо повітряних цілей, які мало швидкісні, тобто до 140 км на годину. Це ми можемо казати про такі БПЛА, як «Орлан», «Зала», той самий навіть «Ланцет». Тому насправді тут доволі широка лінійка спроможності цього ударного БПЛА. Тобто тут не треба не забувати, що він може працювати, наприклад, в режимі декількох БПЛА з урахуванням того, що є в небі ретранслятор, який керує іми. Ну і знов-таки у цього БПЛА є можливість захоплення цілі і відпрацювання самостійно. Плюс додатково захист від засобів радіоелектронної боротьби. Доволі потужна така приблуда, яка, я думаю, що буде дивувати активно нашого ворога. Ну і з урахуванням того, що зараз вона активно проходить випробування саме вже на полі бою, тобто ми кажемо не про полігонне випробування, а безпосередньо на полі бою, вже є певні позитивні результати по його використанню. Ну, знов-таки, головна задача зараз – це пошук систем, які будуть нищити російські розвідувальні БПЛА, тому що ми бачимо навал цих БПЛА, і цю проблему треба рішати. Я думаю, за рахунок таких самих ударних дронів ми зможемо цю проблему вирішити. Ну і стосовно взагалі будь-якого порівняння, наприклад, українських виробів з російськими, я б це не робив, тому що Росія копіює будь-що у світі, українці насправді розробляють дуже велику кількість самостійно і дуже цікавих речей, які активно працюють зараз, як на лінії фронту, і будуть працювати подальше. Слушне зауваження, треба вже відмовлятися від цієї схильності, моди називати все аналогами Шахеда, Ланцета і так далі. Ми це часто зустрічаємо, читаємо в нашому інформаційному просторі. Це такий поганий тон, насправді. Тому, пане Анатолію, ви дуже слушно кажете, що треба дійсно відставити в бік такі формулювання. Дякую вам дуже за цю розмову. Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку. Говорили ми про авіацію, про дрони, про ракети. Наприкінці цієї ефірної години, власне, хочеться поговорити, не хочеться поговорити, насправді це невдале формулювання. Мусимо повідомити про важку новину із фронту. Хотілося б, щоб таких новин не було якраз, так, але я сам не вірю, що це кажу, але вчора на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув військовий, громадський активіст і військовий, сержант 59-ї бригади Павло Петриченко, відомий військовий, насправді, який до Великої війни був відомий своїми громадськими ініціативами, зокрема, ініціативою та участю в акції «Хто замовив Катю Гандзюк», організатором акції на підтримку Сергія Стерненка. Також Павло Петриченко у 22-му році займався розбудовою волонтерського центру Сергія Притули, а потім пішов воювати і, власне, був оператором дронів. Вчора сестра Павла Петриченка повідомила про те, що під час бойового завдання на Донеччині Павло загинув. Про місце і час прощання буде повідомлено згодом, поки що невідомо такі деталі. Але мова йде про те, що ми втрачаємо зараз на фронті найкращих дійсно наших громадян, бо Павло Петриченко був, окрім того, що воїном, справді дуже таким свідомим громадянином, активним громадянином, патріотом України. І якраз ми бачимо, що саме такі люди добровольцями пішли на фронт, воюють більше як 2 роки вже в ході цієї великої війни проти ворога і віддають своє життя за нашу батьківщину. Отже,
Вчора було багато реакцій. Бачимо, що і Ігор Лаченков, відомий блогер-волонтер, писав про Павла Петриченка. І це от допис Сергія Притули, який просто у відчаї реагував на трагічні новини з фронту. Я не буду там цитувати, зачитувати. Текст від Сергія Притули. Я думаю, ви майже всі його бачили вчора, цей допис, або зараз можете бачити на екрані. Тут слів бракує абсолютно, щоб цю описати ситуацію. Я далі хотів би, щоб ми послухали фрагмент інтерв'ю самого Павла Петриченка, де він говорить про важливість духу до боротьби на шляху до нашої перемоги над ворогом. Послухаймо. Давати не можна, тому що дух грає роль. Ніхто б там рік тому не сказав би, що здохне Пригожин, ця собака, просто. Але він здох там, що ми будемо досі під Донецьком, що ми будемо Чорноморський флот топити. Що ми будемо топити Чорноморський флот. От нам просто треба жать, скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в цій війні за нами правда. За ким правда, той має перемогти. І як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми перетерпимо цей момент, ми маємо виграти. За ким правда, той має перемогти, правда за нами. Лише шкода, що ціна цієї перемоги така висока. Це ж життя найкращих наших синів і доньок. Пам'ятаємо про цю ціну і не відступаємо на нашому шляху до перемоги. Друзі, далі хвилина мовчання, вшановуємо пам'ять всіх наших полеглих героїв на цій війні.